Мешканці міста вже звикли до таких аварійних машин Кривбас водоканалу. А сьогодні автопарк підприємства поповнився ще трьома. Новий спецтранспорт закуплений за офіційною відкритою процедурою в рамках виконання інвестиційної програми комунального підприємства. Вартість однієї машини – близько 1 мільйона гривень. Наше місто підтримало інвестиційну програму «Кривбас водоканал» щодо модернізації виробництва і модернізації транспорту аварійного призначення. Цей технологічний транспорт дозволяє не тільки значно поліпшити якість проведення ліквідації аварійних ситуацій, а також значно покращити комфорт і якість проведення робіт самого персоналу, який приймає участь в обслуговуванні, а також ліквідації аварійних ситуацій на мережах міського водоканалу. Нове придбання – це більш сучасні і комфортні автомобілі. Доукомплектований кузов містить кілька відсіків для перевезення запасних матеріалів, устаткування і обладнання, необхідного для виконання термінових ремонтних робіт. Ми розробили систему наших ящиків приспособлений, які використовуємо в повсякденній нашій житті, які не потрібно додатково трудозатрати для перевозок і на місця проведення роботи. Автором проєкту з вдосконалення авто стало конструкторське бюро комунального підприємства. Фахівці розповідають, під час розробки врахували усі побажання ремонтних бригад. Ще з ноу-хау – автономні помпи, зварювальні апарати та запчастини з матеріалами. Всі вони розташовані в окремих відсіках. А відтак кузови нових машин більш просторі. Також за рахунок нової версії системи GPS трекінгу на підприємстві планують відбудувати чітку логістику. Це дозволить оптимізувати роботу всіх цехів. Данные автомобили позволят оперативнее реагировать на возникающие аварийные ситуации, обеспечивают комфорт, удобство и возможность проводить оперативные ремонты для аварийных бригад и, собственно говоря, обладают повышенным ресурсом. Ярко Ноненко, Олег Каплій. Цей день.